Мої вітання в ефірі «Тема дня». Щорічно у всьому світі 27 березня відзначається День театру. І до нашої студії ми запросили солістів Одеського академічного театру музичної комедії імені Михайла Водяного. Це лауреати міжнародних конкурсів Ірина Візеренко і Олександр Кабаков. Рада вітати вас. Добрий день. Добрий день. Отже, День театру – це свято тих, хто не мислить своє життя без театральної сцени. Так? І питання перше буде пов'язане з тим, чи був все ж святковий настрій, чи на часі святкувати День театру, або ж все ж таки театр продовжує навіть у воєнний час відігравати свою важливу місію. Так, театр продовжує відігравати свою важливу місію. На честь Дня театру вчора у нас відбулася вистава «Сільва». І після вистави ми всі маленькою компанією зібралися на такий невеличкий банкет, де були вручені грамоти і якісь подарунки так. До Дня театру. Відзначили найкращих, так? І якщо говорити про Сільву, то одразу питання до вас, так. Пані Ірино. Чи був у вас святковий настрій? Так, а чому ні? Життя не припиняє свій рух, тому ми повинні спілкуватися разом, ми повинні дарувати те тепло, яке в нас є. Не тільки один одному, як актори, як партнери на сцені, а й нашому шановному глядачу. Бо заради них ми збираємося та працюємо в ці важкі часи. Дійсно існує думка, що віддаєш енергію, так, і, можливо, після постановки навіть такий вичерпаний, так, ресурсно виходиш, але й є обмін енергією, так, наскільки глядачі звісно. Зараз наповнюють. Так. Звісно, звісно. Угу. Коли тільки опускається завіса після вистави, шалена та енергія, яку публіка дарує тобі оплесками, ти розумієш, що ти свою справу виконуєш дуже добре і тобі подобається цей обмін енергією. Так, але це і на виставі, коли ти віддаєш глядачу, все тобі повертається і в тебе якесь таке блаженство настає. Навіть такий катарсис. Так. Далі поговоримо про одну з найвідоміших рок-опер у світі. Вперше на сцені в Україні, вперше мовою оригіналу «Ісус Христос суперзірка». Така масштабна театральна постановка в Одесі. І я знаю, приїжджали з інших міст України до нашого міста. Тобто зібрала поціновувачів так, з усієї країни. Передувала цьому, звісно, потужна робота. Так? Розкажіть, скільки часу? Працювали і наскільки складно було? Перед прем'єрою у нас було десь місяця два чи три, тому що прем'єра планувалася до Нового року, але так сталося, що ми випустили у лютому місяці, не пам'ятаю якого числа. 9-10 лютого. Так, як ти все пам'ятаєш? Бо я не зайнята. Робота була дуже масштабна робота. Треба було вивчити англійський текст. Ну так, дійсно ж, це мова оригіналу, це так, англійська так. мова, і вам і вивчити текст англійською, і втілити образ, один з таких контроверсійних, це образ Юди, так? Так, так, я граю в цій виставі образ Юди, так. Було складно? Та по-різному було. Було і складно, так, треба в цьому образі повинно було показати щось і погане, і добре, щоб це не був категорично негативний персонаж. Чіпляє більше, коли така, як я вже сказала, контроверсійна так, постать, коли і плюс, і мінус, і тоді глядач задумується, чи це тільки зрадник, чи це просто там людина зі своїми там проблемами, це жертва. До речі, ви своє ставлення до персонажа показуєте, коли ви в ролі Юди? Ви вважаєте Юду зрадником чи жертвою? Я вважаю, що він людина, яка постала перед вибором і вона повинна була це зробити. Він повинен був це зробити, тому що іншого не було іншого виходу. Я не вважаю його зрадником. Він все ж найближчий друг Ісусу залишився і дуже страждав за свій вчинок. А повертаючись до питання мовного, так, англійська мова і всі партії, так, було так, треба вивчити, як вчили все ж. Хтось швидше вчив, хтось складно дуже було, дорослому поколінню більш складніше було. І мені теж якось не дається іноземна мова, не поліглот.
Але все ж якимось чином вона далася, так, так, саме, ну, в цій ролі. Добре, що було 3 місяці. Вивчили, так? Вивчив. Пані Ірино, ви в цій опері не брали участі, так? Тобто ви вже погляд, але професійний погляд зі сторони, так, з боку, щоб сказати? Рецензія так. Ваша рецензія була. Ніколи не була в цій ролі рецензента. Але ви знаєте, коли я не бачила жодної репетиції, бо в мене такий підхід, якщо я не зайнята, я хочу подивитися як глядач. Щоб в мене не було такого прискіпливого погляду на якісь такі. Дуже класно. Ви знаєте, наш оркестр мене настільки вражив. Я бачила своїх колег в іншої постаті. Вони такі класні були. Такі, я навіть не думала, що вони можуть зробити такий матеріал на такому високопрофесійному рівні. Бо ми звикли, знаєте, бачити один одного. Ну, як ярлички, знаєте, повісили, думаю, ти каскадний герой, ти героїня, як щось. А тут зовсім всім дали спробувати інше направлення якесь. Це було дуже цікаво. Я стояла і плакала. В мене були ниті, коли завіса вже впала у кінці вистави. Я стояла, навіть як і усі глядачі в залі, в мене мурашки по шкірі бігають, в мене сльози на очах, в горлі ком, бо я зрозуміла, що, як, на жаль, я не можу там стояти теж. На жаль, там одна жіноча роль. Так. Ні, ну там всі на своїх місцях, це дуже добре. І дуже я рада за наш театр, що ми отримали такий класний досвід і таку виставу в нашому театрі. Угу. Це дуже класно. Це новий формат зовсім для нас. І вона, ця опера, так переймає, так, що навіть до сліз, до такого емоційного втілення. Ви розумієте, ви, коли ви бачите це, не просто читаєте Біблію, так, а коли ви бачите це на сцені, і якщо наші актори дійсно класно продумали кожен свою роль, ти йому і співчуваєш, і ти розумієш, чому він так вчинив. І це ти поєднуєшся з тими знаннями, які ти отримав десь в Біблії, в храмі, хто куди ходить, так? І для мене це теж було відкриття, бо я навіть Іуду того ж самого, я його завжди, як думаю, ах, ти негідник такий, як ти міг так вразити. А тут я зрозуміла, що він, це не такий ланцюжок між добром і злом. Це те, що є в кожній людині. В тебе сьогодні є день, ти можеш зробити або добру річ, або погану. Ми кожен день робимо цей вибір, крок, так? І цей вибір. Так. І це є в любій людині. Так, а Олександр, який ви фідбек, так, отримали від глядачів? Чи одеська публіка сприйняла, ми розуміємо, що добре, так, можливо, якісь запам'яталися емоції глядачів? Не знаю, було дуже багато всіх відгуків, гарних в основному. Тому я задоволений про ту роботу, яка була зроблена. Для вас це перша спроба рок-опери, чи вже брали участь раніше? Я в рок-опері, так, у нас Ромео і Джульєта був рок-опер, була рок-опера, ще Кентервільський привид. Там не було уклону так на рок-оперу, але я намагався це зробити, коли виконував роль сера Сімона. А взагалі в рок-концертах приймає участь, це для мене не перший такий опит. Тут були якісь особливості все ж? Тому що, ну, і тема така непроста, глибока, так, постать головного героя. Ну, трошки сварилися з режисером. Сварилися? У нас було різне трохи бачення образу. Але ми прийшли до консенсусу і все добре. А це, напевно, і нормально, коли, як кажуть, в спорі народжується істина, так? Так, так. Дискусії. Так, так. Ти ж взагалі, ти коли береш якусь роль і ти її готуєш, так? Ти ж маєш все про це знати, про свого героя, про свою героїню. Ти маєш знати, яке в нього життя, чому саме тут він каже ту чи іншу річ, чому він вчинок робить такий, а не інакший вибір, так? Що його спонукало? Спонукало до цього, так. І це, коли ти це розбираєш, це круто. Ви нещодавно були на гастролях в Києві, так? Так, так. І завжди, ну, таке, можна сказати, змагання між Києвом, Одесою, так, великі міста. Як київський глядач, як київська публіка сприйняла одеський театр? Ви знаєте, ми коли повезли Сільву туди українською мовою, ми спочатку дуже нервували, бо в цей день в нас ще була одна вистава, ми Попелюшку ставили. У нас було 2 вистави в один день. Це дуже складно, бо ти щойно з потягу. З корабля на бал, так. Так, так, так. І тебе відразу везуть до театру, це, ну, так, виклик сам собі кидаєш.
Але публіка дуже класна. Ви знаєте, спочатку ми чекали якісь реакції, такі, як ми звикли до нашого, у нашому театрі, бо одеський глядач зовсім інший. Але потім, коли закінчилась вистава, публіка не відпускала нас, мабуть, десь хвилин 10. Стоячи аплодували, так, я бачив по так, відео. Так, це було так дуже класно. І ти вже розумієш, що фу, ти зробив це, це класно. Тобто чекали одеський театр? Так, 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 вони так. Дуже люблять, дуже люблять. У мене навіть були, в мене там брат служить зараз, і він прийшов, його відпустили подивитися виставу, він прийшов зі своїми друзями, які вперше взагалі бачили оперету. Боже, говорить, який класний жанр. Ми ніколи в житті не бачили оперети, ні опери. От, і це для них було відкриття. Говорить, ми ще хочемо, говорить, привозити ще щось. Я говорю, у нас багато чого, але аби запрошували. Ну, це круто, коли такі відгуки, так, і, значить, робити свою діяльність не просто так, а саме для глядачів. І зараз нова прем'єра, так, класична оперета, знову ж таки, «Ніч у Венеції». Ви, Ірино, головну роль там будете грати, так? Як готуєтеся? Це дуже відповідально. Взагалі-то ми спочатку тільки вивчаємо музичний матеріал. Так, ми ще навіть, не читали ми ще навіть п'єсу не читали. Мабуть, ми не знаємо, про що там. Про ніч, про мене. Ну, я теж не знаю. Так. Ну, сподіваємося, що це буде гарна нова вистава, і що наш глядач прийде та з задоволенням на неї подивиться. Але що саме буде, ми ще нічого не знаємо. А музичний матеріал дуже схожий на «Летючу мишу» та, може, десь на якісь опери Моцарта, бо дуже схожі. Там такі роль моєї Аніни – така паралель можна провести з Сюзанною, Сюзон, зі весіллям Фігаро. То подивимось. А що сьогодні більше знаходить відклик, так? Запит у глядача є на класику чи сучасні постановки, за вашими спостереженнями? Мені здається, що на сучасні, на мюзикли, на рок-опери. Якось на оперет, ну, менше попит, мені здається. Так, а Ірина, ну, яка? Не знаю, мені здається, що це особливий такий момент в нашому театрі, бо не може бути академічний театр без класичної оперети. Тому мені хотілося б, щоб «Летюча миша» відродилася на нашій сцені. «Летюча миша» я теж хочу, щоб відродилася. Бо це дуже класна вистава. В нас є «Сільва», і була колись «Весела вдова», так, я українка. Дуже класні є оперети. І «Циганський барон» в нас був. Але чомусь ми не встановлюємо, а ставимо нову. Ні. Мені здається, потрібно. У класичному театрі повинні бути класичні вистави. І мюзикли, і рок-опери. Я дуже чекаю «Джаз», «Ханум», вистави, які нам обіцяють встановити. Дуже хочеться. А зараз, під час воєнного стану, чи є якісь такі театральні постановки, які доречні саме зараз, на вашу думку, можливо? В нашому театрі? Так, на перспективу, можливо, так? Ні. Чому? Ну, якось ми вже все є, так? Обходимо цю тему і намагаємося. Саме суто воєнну тематику, суто так? Воєнну. Кохання січового стрільця. Є трошки. Але вона не повністю на воєнний час. Там теж є кохання, там теж є дружба. Там кохання під час воєнних дій. Так. Але, ви розумієте, цього всього вистачає у житті. Тому наш глядач приходить до нас для того, щоб відпочити від цього, щоб ковток, знаєте, свіжого повітря, оцієї культури мовлення, щоб відволіктися від того, що коїться за межами нашого театру. А мені спала на думку, знову ж таки, можливо, вже після воєнний час, наскільки доречно буде поставити, ну, наприклад, там, «За творами Ремарка», так? Ну, знаємо, що він писав про втрачене покоління, і зараз існує думка, що, на жаль, ну, це відчуття такі депресивні, ПТСР, так, вони, можливо, захлинуть і українців, так, як думаєте, ставити, знову ж таки, на цю тематику, чи відволікаючи на більш там світлі, позитивні теми, більше цього буде хотітися? Ну, завжди хочеться якогось світла в житті, щоб було. Ну, так, повинні бути якісь орієнтири, на які ми маємо йти. Ви розумієте, це кохання, це довіра, це, я не знаю, це справжня дружба, це допомога. А не так просто, знаєте, стояти в сторінці і нічого не подати руки. Ну, ці такі істини, які, якщо вони зникнуть у нашому житті, то навіщо тоді жити?
Якось так. Так, прості істини, але вони завжди працюють. Так, так. Один з викликів воєнного часу, у нас же блекаути, так, і знову, на жаль, поновлюються періодично. І виклик в тому, щоб продовжувати працювати навіть у суцільній темряві, так? Як справляються з тим театром, з цим театром Москва-Медіа? Ну, от у нас зараз була вистава «Ісус Христос» теж. І вимкнули світло, і наш театр, наш директор Єлена Григорівна десь знайшла великий такий генератор, який стоїть зараз у нас на подвір'ї біля театру. І вистава відбулась. Тобто все добре, працюємо. Працюємо далі. Ми намагаємося, щоб наш глядач ходив до нас. Так. Це для нас також важливо. Ми робимо все, щоб... А ще, можливо, якісь нові формати опановувати там при свічках? Чи це безпека пожежна, так, якщо свічки? Так, так, так. У нас є одна вистава на висоті, в нас мала сцена відкрилася, і у нас є вистава, не сподіваючись на мрію. Я бачила її. Там можливо зробити це. Там можливо, але теж там є не свічки, фонарики маленькі якісь. Так, там є і музика така, що потрібно все ж таки освітлення. Але там є ліхтарики, які свічки, скажімо так, але на батарейках. Так, бо такі от звичайні свічки ми не використовуємо. Це пожежна безпека, так? Так, да, ми не маємо можливості це зробити. Але з іншого боку, можна, і це своєрідна така атмосфера. Я пам'ятаю, там так знову ж таки проникаєшся всім тим, що відбувається навіть на малій сцені кілька так дієвих осіб усього. Хоча, якщо вистава без мікрофонів, то я думаю, що можна і без світла. А чому без мікрофонів, без світла? Ну, мікрофони, якщо не потрібно, як класична вистава, наприклад, «Сільва», то я думаю, що можна і без світла. Свій антураж такий буде. Так, так. Ну, тим паче, для одеських акторів, я думаю, немає нічого неможливого навіть працювати без світла. Я вам дуже вдячна за цікаву розмову. Бажаю вам, звісно, творчого натхнення. Нехай буде побільше гарних постановок і вдячних глядачів. Дякую. Дякую, що запросили. З нами були лауреати міжнародних конкурсів. Це Ірина Візеренко і Олександр Кабаков. Студію провела я, Світлана Пензова. Дякую, що дивилися. Побачимося.